Я люблю з друзями попити півка. Ну, головне, щоб на столі щось, знаєте, було. Ну, вроді, вже все є там, і щось ми там робимо. Ну, всі тваринки врятовані. Приходилося їх, в принципі, народжувати. Якщо собака навчиться балакати, то ми втратимо останнього друга. У мене, я так думаю, було декілька життів вже. Ганьба, це так не можна. Шкода того, що є дуже великий досвід. «Своя колія» з Альбертом Салтиковим. Субота о 16:00.